1 041 500 гектарів озимих. У Одеському регіоні розпочали збір врожаю. Першим за роботу взявся південь регіону. У Білгород-Дністровському, Болградському та Ізмаїльському районах збирають озими ячмінь. В обласному департаменті аграрної політики розповідають, що вже обробувано трохи більше 3000 гектарів. Цьогоріч врожайність ячменю складає від 35 до 52 центнерів з гектару. За словами експертів, збиральна кампанія у решті районів області розпочнеться у перший тиждень липня. Відзначу, зі всієї площі збирання ранніх зернових, зернобобових культур та ріпаку у регіоні близько 600 тисяч гектарів пшениці, 265 тисяч гектарів ячменю, близько 1 тисячі гектарів жита, 21 тисяча гороху, 2 тисячі гектарів вівса, а також трохи більше 130 тисяч гектарів озимого та ярого ріпаку.